Слов'янський міський відділ культури, клуб «Вуче», щоб ви розглянули питання щодо внесення наступних змін до програми розвитку культури міста Слов'янська на період 2014-2016 роки на 2016 рік. Розділ перший – реконструкція, модернізація, капітальні ремонти закладів культури, зміцнення та розвиток матеріально-технічної бази закладів культури, доповнити пунктом наступного змісту. Придбання об'єкту нерухомого майна, будинок культури імені Леніна, розташованого за адресою міста Слов'янськ, вулиця Університетська, 60. З метою розширення та зміцнення матеріально-технічної бази комунального закладу «Центр культури» довкілля міста Слов'янська, передбачивши кошти з міського бюджету у розмірі 5 мільйонів гривень. Выделяется дополнительно 5 миллионов гривен для приобретения объекта недвижимости ДК Ленина. Выделяется 558 тысяч, это софинансирование программы развития рекреационной деятельности на территории города. И 92 тысячи, это корректировка нормативно-денежной оценки земли.